Є насправді стрункий білявчик, це просто камера, робить такий ефект. Козак – це вільна, озброєна людина. Взимку вони носили, як вважаєте, що? Характерники або химородники. Вбивця відрізав гудзика від свого кунтуша. Далі це різні-різні напої, настоянки і так далі. Запиявство в військовому поході – це смерть. Викидають чайки просто посеред моря. Власне, вікінги. Ігор – це Інгвар. В'ячеслав Зайцев, історик, завідувач інформаційно-видавничим відділом Національного заповідника Хортиця. Я не можу одразу сказати, що козак – це на коні і так далі, і так далі. Це взагалі переважна піхота. Переважна піхота. Ось, вони були неперевершеними майстрами шанців, тобто окопів. Вони чудово робили окопи, брали в облогу, зокрема, Хмельниччина. І знову ж кажу, подивіться цей чудовий фільм «Огнем та мечем». Там показані гуляй-городи, як вони робили. Це такі великі, великі фортеці на колесах, такі, такі башні такі на колесах, які наступають туди. Це цікаве дуже явище. А ось у 18 столітті так з'являється кінота, і вони приймають цю тактику від татар. Хоча переважно, якщо казати, вони піхота і засовують дуже часто так званий табір, козацький табір. Його прийняли чи то від половців, є ця категорія, а на мою думку, від гуситів. Янжишка, Чехія, ось від цих подій 15 століття. Вони теж застосовували подібний табір. Це вози окуті залізом, між собою щеплювали ланцюгами. Якщо був час, викопували рови навколо, ставили ці розсохи і так далі, і так далі. Ось вони неперевершена піхота. Пізніше це вже кінота. Далі, насчет напівголим, ну це взагалі нонсенс. Взагалі, ну, це голий босий. І коли там малюють їх голими, ніколи себе козак би там, якщо він заможна людина, у нього є гроші на портрет, там шлях, він там до шляхти належить, та він ніколи це на собі не зробить. Він ось його малювали в одягу, який він ніколи б не носив. Ось, я просили. До речі, ще просили намалювати з животиком, з пузом. Тому і зараз, коли мене знімають, я насправді стрункий білявчик, це просто камера, робить такий ефект. Ось, вони, звичайно, що були хвороби, голод, смерті, ну і так далі. І не було там таких великих пузанів, яких описують там, і так далі. Ось, але просили намалювати з пузом, це був символ багатства, здоров'я і заможності. Це людина, в якої є гроші, в якої є зброя, людина, яка відповідає за свої слова. Це люди просто слово, як скаже, так і відріже. Отакою. Це людина, яка сам собі господар. І от цей точний переклад слова козак – це вільна, озброєна людина. Він не холоп. Він не раб, він серед товариства живе в своїй республіці, і вони раз на рік ставлять собі господаря. Сподобався, переобирають, як Сірко, як Малашевич, як Калнишевський, як інші ватажки. Не сподобався, він може не дожити строку. За зраду посадять на палю, розірвуть проміж двохконний, наприклад, і так далі, і так далі. Вони господарі своєї землі. Ось так я хочу, щоб малювали козаків. Ну і, звичайно, що з пузиком. Ну от щодо зовнішнього вигляду козаків і всім відомого оселедцю, насправді не кожен козак носив оселедець. Вважається, що оселедець – це як мінімум той, хто пройшов морський похід. З морських походів половина не повертається. Морські походи – це дуже важка річ і фізична, і психологічна, і, звичайно, що військові втрати. Тобто, уявіть собі, невеличкий човен 20-25 метрів, ось ця чайка, які були мореходні якості, доволі низькі.
як марихоні. Так, вона по плавнях, по Дніпру, просто чудово. Вона легка, її можна було взяти, перетягнути і так далі, і так далі. Але в морі це вже була пригода. Ну, це як на матрасі, да, плавати по Азовському морю. Ми ж розуміємо, що як понесе вітер, то тебе понесеш до Генічицька з тієї Кирилівки. Тому це важкі пригоди. І вважається, що оселедець, тобто чуприну, яка йде, вона це з тємічка, носить козак, який пройшов морський похід. Було купа інших зачісок там, під макітру і інше. А оселедець – це для досвідченого козака. Є різні версії, що, мовляв, це ще йде з доби бронзи, ледь не з самих цих часів, дійсно брахмани носять подібні зачіски. Ось і це брахман, ми розуміємо, що це верхня варна, це дуже-дуже важливі люди для індусів, наприклад, так, да, казати. Ось. Наприклад, така зачіска описується у всім відомого Святослава Хороброго. Хоча, можливо, деякі припускають, що насправді це були ледь не пейси, які він перейняв від хозар, які були юдеями. Юдеями за релігію. Принаймні, інші історики вважають, що це дійсно той самий оселедець, який так носить. Власне, ці так звані шаровари, всім відомі, вони більше з'являються у 18 столітті. Звичайно, що вони перейшли від турків. Дуже зручний одяг, такий широкий, великий. І навіть всі відомі галіфе, галіфе, ми знаємо, що з'являється наприкінці 19 століття, його винайшов французький генерал галіфе. Він побачив на ці шаровари. Галіфе, вони, як відомо, розширюються. Він був кавалеріст і побачив, що доволі незручно вершникам їздити в вузьких штанях. І він зробив розширення. Галіфе, власне, для кавалеристів. Для того, щоб було зручно закидати ноги на коня, на коні їздити, ну, щоб був свій мікроклімат. А шаровари, так, дійсно зручні. Як писав Котляревський, туди в кожну штанину влазять 30 кавунів. Поганий рік 40, кавуни менше, поганий рік, тоді 40. Ось, а взимку вони тоді носили шаровари, а влітку носили шаровари, а взимку вони носили, як ви знаєте, що? Декілька шароварів, так тепліше. Так само римляни свої туніки, взимку вони носили декілька тунік. Зимового одягу, як такого, в принципі, в них не було. Так само і запорожці шаровари, навіть туди сіно, солому, для того, щоб утеплітися, вони то таким декілька разів їх одягали. Далі це жупан, це може бути з кістяними гудзиками або лов'яними, а може бути кожух, ну це вже більше, скажімо так, простих селян у одяг. Свитка, вона така взагалі без гудзиків, сіряк, ну і якщо ти заможна людина, в тебе може бути кунтуш, це така хутряна шуба, яка виділена як слід, і там може бути навіть срібні гудзики. Ти будеш просто франтом таким ось, модньої людини, останнім модником, ледь не з міланського предапорте. І одяг козака доби Хмельниччини від традиційного, повірте мені, відрізняється кардинально. Це доби Хмельниччини козак, це від європейського солдата ви б не відрізнили, від ланцкнехту. Він мав вузькі штані, він мав таку камзолку, він мав чудові шапки, які мені подобаються, боброві шапки такі, і так далі, і так далі. Ну, тобто він мав інший зовнішній вигляд. А коли козаки були під турками, у них було інший одяг. Мода, вона не зупиняється. Постійно новий вигляд, і мода 70-х років 20-го століття, і зараз, ну, ми дивилися б на цих людей. Хоча в них доволі зручні одяги, як на мене. Одразу зауважу, що це не науково. Науковці серйозно це не сприймають. В літописах, діауріушах, листах, різних документах ми не згадуються характерники. Це міф романтичний 19-го століття. Але, ну, так само цей факт живе вже сам по собі. Сам по собі живе, і це вже стало, ну, такою традицією. Але ми це розглядаємо як фольклор, легенди, казки, тости.
Тому це дійсно існує. Описує, що начебто були характерники, яких не бере ні куля, ні шабля, ні спис, яке може жити під водою і перетворюється на дикого вовка. Начебто вони мають надзвичайні просто якісь якості. Характерники або хемородники, ще її там називають. Одразу кажу, що напрошується порівняння із тими самими вікінгами, у яких були так звані берсерки. Берсерки, які під дією різних наркотичних речовин, вони використовували різні гриби, ну, наприклад, відомий факт мухомор і інші, є ця бліда поганка, і під їх дією билися там в першій лаві і так далі, і так далі. Їх описують як берсерки. Можна припускати, що якось ця традиція дійшла до нас, бо насправді, якщо так подивитися, вікінги на Київську Русь мали великий вплив. Оця дружина князя, це ж були вікінги, власне, вікінги. Ігор – це Інгвар, Хельга – це Ольга, і лише далі вони починають більше ставати місцевими. Власне, руські царі – це ж німці, якщо так показати, там подивитися. Тобто у нього мати німкеня, дружина у нього німкеня, а діти, звичайно, що руські, аж ніяк. Тому так само традиція вікінгів теж мала великий вплив і на слов'ян, на Київську Русь. І, можливо, я можу припускати, це і згадується так само ті так звані характерники або хемородники. І в традиціях є легенда, я читав за 19 століття, в них багато легенд, що не бере їх ні куля, ні шабля, ні спиц. Але все ж таки є спосіб, яким можна вкоротити життя. Завжди я цю байку, я одразу попереджаю, це не науково, але це вже живе само по собі. Вбивця відрізав гудзика від свого кунтуша і, зарядивши рушницю, вбив характерника. Тобто його не бере спис, який проштрикає людину наскрізь. Шабля, так, не бере, якою гострою можна розполовинити людину. А і куля там вже каже, що не бере, тобто гудзиком він якось його вбиває. А треба знати, що на кунтуші срібний гудзик. І тільки срібною кулею можна вбити характерника, як і вовкулаку. Але це вже більше відноситься до української демонології, українських якихось традицій, ворожби і так далі, і так далі. Тому, власне, я до цього відношуся не як до науки характерники і хемородники, це я як історичної науки, а більше як до етнографії. А насічі були на Малому Кощі, це корчми, шинки, і там були різні напої. Ось не тільки квас та медовуха, але переважно купа напоїв для дорослих. Це, звичайно, що горілка, оковита, це мальвазія, це таке церковне вино. Далі це і різні напої, настоянки і так далі. Одразу кажу, що за військовим походом просто за запах вбивали. Біомо рідного села Іванівка, це лівий берег, Кам'янсько-Дніпровський район, вже під водою Каховки, є озеро Цариград. За легендою, запорожці вирішили обійти, не вниз піти, де їх чекали турки, а обійти через річку Кінську, в Молочну, яка впадала, або в Берду, і вийти в Азовське море через Керченську протоку в Чорне, і далі там погуляти, як кажуть. Але вони побачили, що в чайці є п'яний козак, який кричить «Веди нас на Цариград», тобто Стамбул, Цариград. А ось його втопили в цьому озері, тому і назва цього озера Цариград. За пиявство в військовому поході – це смерть. Викидають чайки просто посеред моря. А в військовому поході на суші теж прив'язують до вола, до хвоста його, до воза і тягнуть за собою, поки теж не виб'є останній дух. Але так, хто не без гріха. Якщо ти, даруйте, нажираєшся як свиня, то тебе прикують до гармати. І інколи читаєш документи, це взимку було, застилі около гармат, тобто замерзли взимку банально там. І кожен може або взяти різку і погуляти його по спині, або дати копняка. До речі, він може за це пригоститися кулішем, який варить там гармаш. Це було біля пушкарні, власне. Але пам'ятаю, що на його місці може бути і я.
В корчмі можна було. Так, в корчмі можна було, але треба знати, що треба ну, мати якісь кордони, які кордони. Бо, зокрема, Осаву цим займався. Він, якщо так казати, грубо кажучи, він був комендантом. Осаву, якщо побачить, якщо ти себе поводиш як скотиняка, то тебе, звичайно, що прикують до гармати і відшмагають.